До 5 років позбавлення волі таке покарання можуть отримати двоє мешканців Миколаївської області, які протягом декількох місяців приїжджали до міста та викрадали кришки з каналізаційних колодязів комунальних підприємств нашого міста. Для виявлення злочинців були створені мобільні групи з числа оперативних працівників міста, відпрацьовувалися пункти прийому металобрухту, перевірялися на причетність особи, раніше судимі за аналогічні злочини. Врешті-решт, робота правоохоронців дала результат. Працівники карного розшуку Центрального райвідділу міліції у ході проведення оперативно-розшукових заходів встановили групу чоловіків, які обґрунтовано підозрюються у скоєнні низки крадіжок майна комунальної власності міста Миколаєва. По факту задержання в машині було обнаружено. У них 11 люков, которые они похитили в центре города. Также дома при проведении обыска дома у них было еще обнаружено 17 люков, которые хранились у них по месту их жительства, вот, и которые в дальнейшем они собирались сдать на пункт приема металлолома. Двоє затриманих раніше судимі – мешканці одного із селищ Миколаївської області 20 та 25 років. Переважно вночі вони приїжджали до Миколаєва на автомобілі ВАЗ-2109, який належить одному із них, та скоювали крадіжки. Викрадене складали до багажного відділення, після чого відвозили до пунктів прийому металобрухту. Ночі можна сказати, приїжджали машини, їздили, шукали, брали монтировку. Поднимали крышку, вложили в багажник. Ну и так ездили по всему этому городу, собирали. Ну, где там, племянник мой знает эти места, что... За даним фактом, розпочато кримінальне провадження за статтею 185 Карного кодексу України «Крадіжка». Досудове слідство триває. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.